Російська армія атакувала Херсон з авіації. Окупанти напередодні поцілили у середмістя по житловій забудові. Сталося це близько 14-ї. Минулося без жертв, але є поранені. 73-річну жінку шпиталізували з контузією та уламковим пораненням. На момент ворожої атаки вона перебувала на подвір'ї будинку. Травмовано і 17-річного юнака, який був у приміщенні в результаті обстрілу. Також пошкоджені та зруйновані багатоповерхівки та приватні будинки. Ой. Нога. Нога, рука, нога, голова теж. Вот это все на меня. Вот тут я была, во, на улице. Я как раз выходила с этого, думаю, о, нас уже и летят самолеты наши. А воно як халинуло, мене як дало, і я упала на пол, і нічого не бачу. І это, ну я поняла, що це хорошо бахнуло. І зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день. Пане Олександре, ну от ми зараз побачили буквально кілька кадрів наслідків вчорашнього обстрілу росіян. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. В якому стані постраждалі? Слава Богу, з людьми все добре, і 17-річний хлопець, який зараз в дитячій лікарні вже одужує, і бабуся, дай Бог, їй здоров'я, щоб так і було, що вона не отримала важких поранень, тільки дивом, мабуть, обійшлось без жертв. Це авіаційний удар, який росіяни здійснили по середмістю Херсону, і окрім цього були прильоти артилерії, мінометів, знов-таки пошкоджені два освітніх заклади. Один медичний заклад, багато руйнувань. Під ранок сьогодні Зеленівку обстріляли, там також в одному з передмісті пошкоджений газогон, водогон, але вже наші аварійні служби відпрацювали, перекрили і відновили. Там водопостачання та газопостачання ще в деяких районах, можливо, немає, але до кінця сьогоднішнього дня повинно бути. Що казати загалом, то вчора по Херсону тільки троє людей постраждало. Ще одна жінка 62 років постраждала в іншому, на іншій вулиці від артобстрілу. В Береславі знову-таки скиди з дронів майже кожного дня дуже багато. Там двоє людей постраждали, жінка і чоловік. Також в Інгульці вчора постраждала жінка і чоловік. Загалом 7 людей вчора постраждало, на щастя, без жертв. Пане Олександре, а яка загальна оперативна ситуація зараз в регіоні? Наскільки небезпечно? Ну, от якщо ще казати по загальній, то дуже багато зараз почали знову використовувати кабів. От Качкарівка вчора дуже постраждала, більше 20 будинків зруйновані, дуже сильно школа місцева зруйнована, шляховому дитячий садочок знову-таки від кабів зруйнований, майже стирають з лиця землі всі будівлі і інфраструктуру прибережних районів Херсонської правобережної Херсонщини, б'ють не тільки з кабів, а там і ПВА. Постійно працюють по людях цивільних, і ми бачимо, як вони от нещодавно показала практика, їм нічого не варте, щоб вдарити по іноземцям, хоча вони бачили, це з дрону була цілеспрямована атака, звичайно, де загинуло два французи, два чоловіка, які працювали і допомагали Херсонщині і людям з продуктами, і відновлені були, проводились переговори з іншими громадами, які далі від лінії зіткнення, але ось ми бачимо, як небезпечно зараз знаходитись на прибережній зоні. А з чим пов'язуєте таку активність ворога? Наскільки я пам'ятаю, окупанти деякий час не використовували авіацію і каби. Так, не використовували саме тому, що наші збройні сили, наші сили оборони приземлили три таких СУ, які запускаються саме ці каби. І після цього вони дуже обережно почали це використовувати. Зараз, не можу сказати, що на такому ж рівні, як до приземлення цих
пташок використовують каби, але там приблизно 10-15 вони потроху-потроху нарощують. Я думаю, що скоро знову наші протиповітряні сили приземлять ці сушки, коли вони, кажуть, будуть почуватися в безпеці себе. Але от зараз ми маємо, що по 2-3 каби в Береславському районі там постійно скидають на населені пункти, такі як Червоний Маяк, Скачкарівка, Шляхове, Береслав, Новобереслав, там Зміївка дуже дуже зруйнована. І ось посилюється зараз. Ну, хоча день від дня різне. От позавчора було 1600 снарядів випущено, сьогодні, ну, минулої доби 220 майже. Ми нещодавно в нашому ефірі розмовляли з Олександром Прокудіним, головою Херсонської військової адміністрації. Він розказав от про той випадок, коли окупанти з безпілотника скинули вибухівку на цивільного, який їхав на мопеді. Ви сьогодні теж в нашій розмові вже згадали про те, що вони дуже часто почали використовувати саме такий метод, можна сказати, боротьби з цивільним населенням. Наскільки такі випадки почастішали останнім часом? Ну, в Береславі вони майже, ну, використовують постійно. Якщо це там раніше було, людям хоча б можна було рухатись там якось містом, то зараз майже неможливо, тому що постійно полюють вони з дронів, полюють на цивільних. І, звичайно, не тільки на цивільних, на правоохоронців. І це і дрони камікадзе, і дрони, які скидають вибухівку, і вони постійно жужжать, постійно там правоохоронці пробують їх збивати, але, звичайно, це важко на такій відстані, і дуже дуже пощастішало там, якраз в Береславі йде війна з дронами саме в більшості, тому що там також прильоти є, каби, але використовують в більшості вони, звичайно, там зараз дрони. А з огляду на постійну небезпеку і обстріли, люди виїжджають в більш безпечні місця? Ну, те, що казати, там прибережних зонах, в тому числі Береслав, там приблизно 10% залишилось від тієї кількості, яка була до окупації і до після звільнення. І там, на жаль, немає такого великого попиту. Звичайно, ті люди, які там отримали поранення, ми одразу вивозимо їх в інші більш безпечні лікарні, там вже лікуємо і пробуємо далі там селити там, але інший спосіб поки що немає можливості, тому що люди не погоджуються виїжджати, ті, які залишилися, 10% якраз залишились тих людей, які ні за що не хочуть покидати свої домівки, це в більшості люди там за 50, люди похилого віку, і, ну, звичайно, є і молодь, але ці люди не хочуть покидати свої домівок ні за що. А серед цих 10% є діти? Там саме в цих районах залишилося там зовсім небагато. Ми організовували там безкоштовну евакуацію, і вона організована досі. Люди можуть виїжджати, а там по дітям було саме з примусом. До цього рішення було 800 дітей, зараз там вже менше 100 дітей. Але це ці діти в більшості знаходяться тут, біля Херсону, там в Береславському районі майже немає дітей. Пане Олександре, яка гуманітарна ситуація взагалі в регіоні? Скільки населених пунктів залишається без світла, газу і водопостачання? З газопостачанням 78 з 88 населених пунктів, якраз 10 населених пунктів, це в більшості ті, які біля річки, з електропостачанням 188 з 228, знову-таки ці 30 населених пунктів, які без світла, це прибережна зона, 10 населених пунктів, які без світла, це населені пункти, де не проживають зараз люди. І тому немає сенсу там підключати. Звичайно, ми готові в будь-який момент, коли дозволить безпекова ситуація, підключити ці населені пункти, які на прибережній зоні небезпечній.
Але зараз така ситуація, що енергетики там дуже під великим питанням роботи, тому що там навіть коли вони, ризикуючи своїм життям, їдуть, підключають, туди прилітає знову, відключається. І ризикувати життям енергетиків немає, мабуть, логіки, тому що все одно обриви, а люди можуть загинути. Тому будемо чекати більш безпечної ситуації. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.